Слава Україні! Її добрим мешканцям і суворим захисникам! Оперативна обстановка в нашій зоні відповідальності залишається напружено складною, але підконтрольною силами оборони. У Південно-Буському операційному районі суттєвих змін не зазнала. Противник продовжує оборони дії та намагається утримати зайняті рубежі. Окупанти примусово вивезли з Херсонської області на територію Росії близько сотні дітей з інвалідністю з психоневрологічного будинку-інтернату у Дніпрянах. До примусової евакуації в Московську область готують дітей та персонал Олешківського дитячого будинку-інтернату. З міста Каховка переміщено пацієнтів пансіонату для людей похилого віку. На території цього закладу окупанти розміщують свій особовий склад. Окупаційна влада створює неприйнятні для проживання умови місцевим мешканцям, відключає електро- і водопостачання, а також зв'язок. Рашисти не припиняють мародерство, вантажівками вивозять матеріальні цінності, продукти харчування та засоби пересування на територію Російської Федерації. На лінії фронту противник наносить вогневе ураження по наших позиціях, обстрілює прилеглі територіальні громади та віддалені тилові райони, тероризуючи мирне населення. З метою уточнення положення наших військ та керування вогню артилерії зафіксовано політ близько півсотні БПЛА. На Миколаївщині, вишукуючи системи протиповітряної оборони, ворог наніс ураження ракетою класу «Повітря-Земля» Х-31 з літака Су-35 по території Баштанського району без людських втрат. По Коцюрюбській громаді Миколаївської області ворог гатив з градів без людських втрат. Протягом дня тривали атаки по нещодавно вивільнених територіях Херсонщини. 4 авіаудари було нанесено ворогом тільки в район Нової Кам'янки. По Золотій Бальці було спрямовано зенітні ракети С-300. Пошкоджено будівлю школи. Люди не постраждали. По інших населених пунктах вивільнених Херсонщини ворог спрямовував ударні безпілотники типу «Ланцет». В Нововоскресенському влучання сталося по відкритій поверхні, без людських втрат. А в Червоному дрон «Камікадзе» був збитий на підльоті до цілі. Двічі за день ворог застосував реактивні системи залпового вогню «Ураган» по Нікопольському району. В двох громадах – Мирівській і Марганівській – зафіксовано влучання у приватний сектор із пошкодженням обійств, без постраждалих. Нашу авіацію ворогу завдано 8 ударів, з яких 2 по опорних пунктах, 4 по системах протиповітряної оборони та 2 по скупченню ворожої техніки в Береславському, Баштанському та Херсонському районах. Ракетно-артилерійськими підрозділами відпрацьовано понад 180 вогневих завдань. Підтверджені втрати ворога складають 32 рашисти, зенітно-ракетний комплекс «Стріла», танк, 2 гармати гаубиці, 8 одиниць автобронетехніки та склад боєприпасів в Береславському районі. Противник продовжує зазнавати втрат. За уточненою інформацією, в ніч на неділю в Голій пристані було знищено суттєві запаси палива окупантів. В Чорному морі на чергуванні 7 кораблів недофлоту противника, які маневрують поблизу узбережжя Криму. Серед них один ВДК, а ось ракетоносіїв знов не виявлено. Загрози і ризики залишаються актуальними. Заходи безпеки також. Будьте свідомими і пильними. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Дотримуйтесь алгоритмів дій. Ретельно перевіряйте інформацію. Не поширюйте заборонене і неперевірене. Тримаємо стрій. Все буде Україна.